Итак, Yamaha SA36. Работа по пластику. Маємо ось таку дырку, чи отвір. Були виготовлені дві таких закладнухи. Ось по типу буде отак. А там та друга буде отак. Пізніше покажу готовий результат. Ось така робота. І так, наша Yamaha, маємо отакий результат. Також це наше крило, вставочка. Ось так тут все заварено. Тріщина і вставлений кусок. Оцей кусок був вставлений. Ідеально. Согласен?